Не я б'ю, верба б'є. Віднині за тиждень Великдень. Ось такі слова ви, напевно, чули на вулицях Львова. Вас вітають новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І ми розпочинаємо. Березня у Національному університеті «Львівська політехніка» відбулася перша частина представницького регіонального семінару «Україна-НАТО. Формула безпеки». Зазначимо, що Львів став першим містом, де відбудуться подібні заходи. Метою таких семінарів є проведення інформаційної роз'яснювальної роботи, спрямованої на підвищення рівня обізнаності громадян з питань євроатлантичної інтеграції України. У семінарі взяли участь голова Львівської облдержадміністрації, ректор Львівської політехніки, голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО. Вони виступили перед широкою аудиторією, студентами і викладачами Національного університету «Львівська політехніка» та Львівського національного університету імені Івана Франка, курсантами Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, експертами і представниками громадських організацій. Особливу зацікавленість присутніх викликали виступи, присвячені актуальним нині питанням кібербезпеки в умовах гібридної війни, фахівців Департаменту інформаційної безпеки Романа Карпюка та Ігоря Беляєва. До університету завітав професор муніципального коледжу округу Фредерік, доктор соціології, почесний член пожежної служби округу маршал Боткін. Візит відбувався за ініціативи полковника Служби цивільного захисту Михайла Негірняка в контексті співпраці кафедри гуманітарних дисциплін та соціальної роботи нашого навчального закладу з кафедрою соціології та соціальної роботи Інституту гуманітарних і соціальних наук Національного університету «Львівська політехніка» та Міжнародним центром професійного партнерства «Інтеграція». Численна аудиторія мала змогу не тільки ознайомитися з новітніми досягненнями в галузі соціальних наук та діяльністю пожежної служби округу Фредерік, але й отримала можливість поспілкуватися з гостем на цікаві для них теми зі сфери сучасної геополітики та науки. Восьмого березня у нашому навчальному закладі відбувся уже традиційний майстер-клас писанкарства. 28 березня наші курсанти і студенти, офіцери, викладачі і гості відчули в своїх серцях магію вогню свічки, непередбачуваної лінії, чар візерунку, що народжується в підсвідомості і лягає на яйце. Традиційний уже майстер-клас із писанкарства, який багато років напередодні Великодня відбувається в нашому навчальному закладі, зібрав досить багато бажаючих – близько 50 осіб з усіх інститутів, з кафедр і підрозділів. А провела його, як і минулого року, народна майстриня, кандидат філологічних наук, доцент, заступник декана філологічного факультету Львівського національного університету імені Франка Ірина Кметь. Вона крок за кроком пояснювала і демонструвала свої рідні, багатьом невідомі прийоми писанкування, а учасники майстер-класу самі прилучилися до й справді магічного прадавнього дійства – створення своєї неповторної, оригінальної, найкращої авторської для багатьох першої писанки. Писанка – символ життя, символ воскресіння Божого Сина, унікальне явище в історії людства, в історії культури України. Сьогодні ми в цьому навчальному закладі говоримо про традиційне для України писанкарство, про, зокрема, воскову техніку, говоримо про регіональну специфіку знаків, символіку кольорів, зображень на писанках. Гадаю, що ця спільна справа, спільними зусиллями допоможе нам відчути радість Великодня. Неділя, що передує світлому Христовому Воскресінню – Вербна неділя. За тиждень до Великодня святкується Вербна неділя. За легендою, коли Ісус Христос їхав на віслюку, то люди встеляли йому шлях пальмовими гілками. З цього і пішов звичай святити гілки. Свічену вербу ставлять за образами. Деякі господарі після повернення з церкви садять декілька гілочок на городі. Це, кажуть, сприяє злагоді в родині. Свяченою вербою господарі поганяють худобу, коли вперше після зими виганяють на пасовище. Треба сказати, що звичай святити вербу дуже старий, і традиції, які шанували наші предки, збереглися до наших часів. Це гарне і урочисте свято, яке люблять дорослі і діти. Від вербної неділі починається активна підготовка до Великодня.
На сьогодні це все. Наступний тиждень обіцяє бути насиченим та цікавим. Нехай у ваших серцях завжди палає мир, злагода та добро. А також із наступаючим святом Великодня. На все добре!